Скандальний 145-мільйонний тендер на стадіон у Ківерцях скасували. Це сталося після розголосу на всю Україну, а відповідну інформацію про це опублікували на сайті електронних закупівель «Прозоро». Офіційна підстава – поліція знайшла порушення у тендерній документації. Там не була встановлена вимога про надання антикорупційної програми. Нагадаємо, Ківерцівська міськрада мала намір збудувати стадіон за 145 мільйонів гривень під час війни. Міський голова Олександр Ковальчук переконував, що військові в зоні бойових дій ледь не всім забезпечені, а стадіон та бігові доріжки ремонтуватимуть в тому числі і для них.